2015 рік для України стане роком початку реформ. Принаймні так зазначено у коаліційній угоді, яку підписали переможці парламентських виборів. Реформування має відбутися у всіх галузях. Продовжиться і реорганізація правоохоронної системи, бо нинішня – це пережитки минулого, кажуть експерти. Статистика МВД, вона, к сожалению, содержит своеобразный фальсификат на 30-40% в общей своей массе, который достигается фальсифицированием показателей изъятий огнестрельного оружия, взрывоопасных предметов, фальсификации уголовных производств и так далее. Через таку неефективність у МВС буде ліквідовано низку служб та підрозділів. Зокрема, зникне Державна служба охорони та Державтоінспекція, транспортна та ветеринарна міліція. Ліквідують і спеціальні підрозділи боротьби з організованою злочинністю. Мы сейчас крайне бедны для того, чтобы содержать такую разнообразную палитру полицейских подразделений. И нам нужно сосредоточиться на том, что больше всего беспокоит граждан. Это общественный порядок и личная безопасность. У свою чергу, в структурі новоствореної національної поліції буде поповнення. До правоохоронців приєднають Державну прикордонну службу та Державну міграційну службу. А у 2017 році в Україні повинні з'явитися універсальні детективи. Вони будуть і оперативниками, і слідчими. Готувати кадри для нової поліції будуть у спеціальних новостворених поліцейських школах, як це робиться у Грузії та США. Однак вся ця реформа буде втілюватися у життя не рік і не два. Вона триватиме до 2019 року.